29 серпня в Дніпрі поліцейський застрелив чоловіка, який поліз у бійку з правоохоронцями. За попередньою версією Державного бюро розслідувань, патрульні намагалися зупинити авто, водій якого порушував правила дорожнього руху. За версією вже у соціальних мережах, за кермом спочатку був чоловік, потім сіла за кермо жінка. Між патрульними та водіями автомобіля виник конфлікт. Врешті-решт дійшло і до вогнепальної зброї. Суспільство розділилося. Одні стали на захист правоохоронців, адже патрульна зазнала важких тілесних травм. Інші стали на захист водіїв, адже чоловіка вбито. Що сталося у Дніпрі та які це матиме наслідки для всієї країни? Говоримо із адвокатом Анною Каленчук. Пані Анно, вітаю вас в ефірі Львів Медіа. Дякую, що знайшли можливість доєднатися і поговорити про цю ситуацію, яка склалася у Дніпрі. Тому що суспільство насправді розділилося на два табори. Одні підтримують дії патрульних, бо кажуть, що патрульні і патрульному загрожувала небезпека, і потерпілі чинили або підозрювані чинили спротив. Інші кажуть, що поліція перетнула свої повноваження, перегнула свої можливості. Що ви думаєте про цю ситуацію? Вітаю. Я б хотіла сказати насамперед, що тут немає правої сторони, як на мою думку. Тобто обидві сторони допустили порушення, перетнули не тільки законодавчі вимоги, норми, а також етичні норми. Проте, на мою думку, життя людини переважає за будь-яку форму і визначення чи авторитет будь-якої інституції. Життя є найвищою соціальною цінністю в Україні, це записано в Конституції, і порушення права на життя – це тяжкий злочин, найважчий. Він карається найбільшою мірою покарання. Тобто, як на мене, взагалі нерелевантно, недоречно і неприпустимо порівнювати те, що уже загиблий і члени його родини проявили неповагу до працівників правоохоронного органу. Це абсолютно. Тут нема що сперечатися. Будь-яка людина може зрозуміти те, що вони перетнули етичну межу. А далі ця ситуація, вона вже вийшла з-під контролю обох сторін. Але вона закінчилася трагедією, вона закінчилася смертю. І для того, щоб надавати оцінку діям правоохоронних органів, в цьому випадку працівників патрульної поліції, достатньо відкрити Кримінальний кодекс України і Закон про національну поліцію. Так, Закон про національну поліцію, він дозволяє правоохоронному органу, представнику, застосовувати вогнепальну зброю. Проте є виключний перелік випадків, коли це можливо. На мою думку, як професійного правника, ця ситуація не потрапляє під жоден з випадків, які передбачені в Законі про національну поліцію. Чому? Тому що зараз в соціальних мережах там експерти чи просто небайдужі, які висловлюють свою думку, апелюють до одного пункту Закону про національну поліцію, що начебто потерпілий, тобто вже загиблий, міг вихопити зброю в патрульних, чи то в жінки, чи то в чоловіка. І саме це давало можливість патрульному застосувати, ну, тобто відкрити вогонь. Безперечно, що цьому буде надана оцінка в процесі досудового розслідування. Наразі відкрите кримінальне провадження. Державне бюро розслідувань здійснює перевірку дій працівників патрульної поліції, чи допустили вони перевищення своїх службових повноважень, чи діяли вони в межах необхідної оборони, і чи, власне, вчинили вони умисне вбивство. Хочу наголосити, що ДБР чомусь відкрило кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу, тобто умисне вбивство. Як на мою думку, це
доступна правова кваліфікація, оскільки тут мова йде швидше про 118 статтю Кримінального кодексу, власне, перевищення меж необхідної оборони саме працівником правоохоронного органу. Ну і звісно, що другий елемент, що є якби дзеркальною частиною в цій ситуації, це те, що жінка, дружина загиблого також допустила правопорушення, оскільки ну, по факту це був супротив працівникам правоохоронного органу під час затримання. Але я наголошу, тут один момент, він дуже важливий, що відбувалося саме адміністративне затримання, не затримання у вчиненні кримінального злочину. Для юридичної кваліфікації це має значення, оскільки, уявіть собі, масштаб цієї проблеми, все почалося з того, що вони просто порушили правила дорожнього руху. Так, проїзд на знаку рух прямо, а вони захотіли повернути ліворуч. А закінчилося це на сьогоднішній момент смертю людини. Інша сторона цієї ситуації в тому, що існує недосконалість закону про національну поліцію. Ви знайдете в соціальних мережах на Ютубі енну кількість роликів того, коли громадяни України відмовляються надавати документи, які посвідчують особу. Хоча, як на мене, це законна вимога правоохоронного органу. Навіть не військовий час. І в кожній цивілізованій країні існує таке повноваження органу правоохоронного. Тобто перевірити особу. І ця ситуація – це просто гіперболізований зріз того, що відбувалося з правоохоронною системою впродовж усіх 30 років. Я би назвала це просто ця ситуація приклад взагалі ставлення суспільства, можна це так назвати. Тому що ну, мені тяжко уявити собі ситуацію, якщо б десь навіть в тій самій Польщі на вимогу поліції чи там правоохоронних органів хтось би не хотів виходити з автомобіля чи чинив би такий супротив. Ну, тобто, чи в такій хамській формі себе поводив. Тут просто навіть ставлення до правоохоронців йдеться від суспільства яке. Так, але, на мою думку, ставлення до правоохоронців, ось цей гіперболізований зріз, про який я кажу, він є результатом того, як себе правоохоронні органи поводять по відношенню до громадян України. Вони не інколи їхня поведінка не те, що не сприяє авторитету, зміцненню працівників поліції, а відверто порушує закон України. І тому для мене це не є, скажімо, здивуванням, що громадяни України у такий спосіб реагують на працівників поліції. Поза межами цього випадку. Поліція дуже часто переходить межі дозволеного. Це створює в суспільства негативний образ працівника правоохоронного органу. Ми знаємо про численні випадки несанкціонованого затримання, порушень прав людини. Згадаємо усі акції мирних протестів, як там себе поводить поліція. Згадаємо випадок, коли працівники поліції відкрили вогонь, чим спричинили смерть 5-річної дитини Кирила Тялова. І на сьогоднішній момент не встановлено виконавців цього злочину. Тому ми ходимо по дуже тонкій межі між тим, коли ми намагаємося зберегти авторитет патрульної поліції, правоохоронних органів і між тими гарантіями і запобіжниками, які суспільство і закон має встановити для того, щоб працівники не перевищували своїх повноважень і ми не перетворилися в поліцейську державу. Бо зараз я бачу, що суспільство схильно сформулювати такі аргументи, щоб начебто виправдати оцю неетичну поведінку чоловіка та жінки у стосунку до патрульної поліції. І саме цим виправдати смерть. Як на мене, це нерелевантні речі. Смерть людини неможливо виправдати будь-якою нецензурною лайкою.
лайкою. Але я от вернусь до того, що ви сказали, а все почалося з адміністративного правопорушення. Якби цього не було, навіть якщо ви зробили адміністративне правопорушення, станція, плати штраф. Ну, це сума штрафу, ну скільки? 300-500 гривень. І поїхали би всі, розійшлися спокійно. Я не знаю просто, яка там буде сума штрафу за проїзд, що називається порушення знаку. Так? Але ну, це не порівняння до життя. Ну, це ж зломана доля поліцейського, поліцейської, тому що в неї травми, там, ну, принаймні з того, що пишуть у засобах масової інформації, зломаний ніс, тріщини в черепі, тобто діти без батька, і ця жінка, яка сиділа за кермом, та якимось чином нібито, бо попередньо говорять про те, що там чоловік сидів за кермом, вони помінялися місцями, теж дуже незрозуміла ситуація до кінця, чому не, ну, чому суспільство не отримує повний зріз, що називається, фактів, а все збирається ну, по частинках, десь там, ну, тому що, от, наприклад, інформація про те, що в чоловіка більше 2 промили алкоголю в крові, про це пишуть ЗМІ, а немає офіційного там висновку експертизи. Чому суспільство збирає факти по, ну, по детальках? Я можу пояснити цю річ. Є таке поняття, як таємниця досудового розслідування. Насправді, з моменту події до сьогоднішнього часу пройшло ще надто мало часу. І для того, щоб знову ж таки провести цю експертизу, закріпити всі докази, і знову ж таки таємниця досудового розслідування. ДБР на сьогоднішній момент ну, не може, або не хоче, або вважає за недоцільним розкривати усі факти, оскільки все це стане предметом перевірки потенційно в суді. І для того, щоб забезпечити ось цю об'єктивність, їм потрібен час для того, щоб все зібрати, перевірити. Ну, тобто ми на сьогоднішній момент аналізуємо виключно відео з нагрудних знаків і відео з безпосередньо з дітей. Ну, цього і ще камер спостереження, так, що вулиці. Але цього замало для того, аби надати оцінку. Ще не зрозуміло, які свідчення надасть безпосередньо патрульний і патрульна. Ми не знаємо, які свідчення буде надавати дружина загиблого. Також, можливо, там є очевидці. Зрештою, ще надто мало часу пройшло для того, аби говорити про якийсь остаточний висновок в цій ситуації. Єдине, що ми можемо констатувати, що це ненормально. Ненормально. Так не повинно бути. Ми повинні зробити все для того, щоб таких ситуацій в майбутньому не повторилося. Для того, звісно, що потрібно підвищувати правову обізнаність і громадян, і навіть патрульних поліцейських, для того, щоб вони розуміли, в який спосіб і коли вони можуть застосовувати вогнепальну зброю, а відповідно громадяни розуміли чітку межу, у якій формі дозволено спілкуватися з патрульними поліцейськими і які вимоги можна виконувати, а які вимоги поліцейського немає обов'язку виконувати. Але вже зараз от я читаю в соціальних мережах, що говорять про те, аби патрульні не мали вогнепальної зброї, а перейшли на інші аналоги, мовляв, навіть є десь такі у Верховній Раді законопроекти, щоб це були зброя електричного варіанту, так, щоб це не було можливості там вбити людину. Наскільки ви вважаєте це доречно? Ну, я все-таки вважаю, що патрульна поліція має володіти вогнепальною зброєю, особливо в контексті теперішніх обставин під час воєнного стану, однозначно. Треба розуміти, що патрульна поліція може здійснювати затримання і також особливо небезпечних і злочинців, а також там членів організованих злочинних угрупувань, а в них може бути вогнепальна зброя, і в них повинна бути релевантна протидія цьому. Проте, звісно, що очевидним є те, що на сьогоднішній момент там патрульну поліцію потрібно провести додатковий вишкіл того, щоб вони розуміли, коли вогнепальну зброю вже слід застосувати, а коли це, власне, вже дещо перевищення.
Але бачите, тут виходить така в нас ситуація. З однієї сторони, суспільство не довіряє патрульній поліції, поліції в принципі. В зв'язку з тим, ну ви вже згадували сьогодні ситуації, які в нас були, ще можна додати справу про зґвалтування в карлицькими поліцейськими, так, жінки, як потерпілої, власне, в цій справі. Так, це хотіла вас пізніше ще запитати, але... А з іншої сторони, і патрульні себе зараз не почувають до кінця в безпеці, тому що вони, ну, тобто, виходить так, що вони не мають права себе захистити. Тому що в будь-якому випадку, навіть якщо вони будуть дотримуватися кожної букви закону, вони будуть неправі. На них не кинеться суспільство. Ні, не зовсім так. Я не погоджуюся з цим твердженням, тому що кожна ситуація, вона є індивідуальною, і слід... обговорювати і аналізувати конкретну ситуацію. Тобто сказати, що суспільство завжди не стане на бік правоохоронного органу, це не так. І ми не можемо знати, як суспільство буде реагувати на щось в майбутньому. Тобто от на сьогоднішній момент ми знаємо, що патрульна поліція залучена так до сил оборони. І, наприклад, там є підрозділи, які безпосередньо там співпрацюють з артилерією. Це викликає повагу в суспільства однозначно. І я впевнена, що і допомога суспільства є саме таким представникам. Я можу згадати оборону міста Маріуполя, де патрульна поліція, коли проста поліція втекла, а патрульна поліція залишилася, і керівник патрульної поліції попав в полон. Тобто ми розуміємо, що патрульна поліція не є однорідною. Тому треба надавати оцінку діям конкретній ситуації, конкретній людині і стверджувати, це було правильно чи це було неправильно. Тут, поки ми з вами говоримо, я бачу, що появилася новина, хочу її перевірити буквально одну хвилинку, тому що пишуть, що відкрито кримінальне провадження через посягання на життя патрульних. Про це повідомляє Нацполіція. І в мене тут питання, як тоді виходить, у нас два кримінальних провадження. Відкриті, так? Вірно, тепер я розумію. Ми про це з вами на самому початку говорили, що тут є місце вчинення правопорушення з обох сторін. І однозначно діям вже жінки також повинна бути надана оцінка. Тому що тут щонайменше відбувався супротив під час затримання, напад на працівника поліції або опір під час виконання ним своїх повноважень, а також нанесення тілесних ушкоджень. Правова кваліфікація того, там до якого висновку дійдуть і що вони вважатимуть релевантним підтримувати в суді, ми зрозуміємо згодом. Але, як на мене, тут є склад злочину потенційний, який передбачений 345 статтею Кримінального кодексу. От, однозначно, дії жінки, вони також містять склад правопорушення. Хотіла у вас уточнити, ви вже казали про те, що мають бути зміни в законі до Національної поліції, так? Як нам на майбутнє уникнути таких ситуацій, окрім того, щоб піднімати про знання своїх прав та обов'язків, як і громадянина, так і поліцейського? Я бачу доречним, наприклад, передбачити, як це є зараз в Сполучених Штатах Америки, що перший постріл під час застосування вогнепальної зброї має бути в небо. Це дуже, дуже, скажімо так, лякає усіх учасників ситуації. І звісно, що це, скажімо так, краще попередження, аніж словесне. Бо на сьогоднішній момент закон про Національну поліцію зобов'язує поліцейського висловити лише попередження про потенційне застосування вогнепальної зброї. Але це попередження можуть не почути, неправильно розцінити, неправильно зрозуміти. От, тому, мабуть, було б доречно, щоб застосувати таку аналогію з американського законодавства, щоб перший постріл – це був постріл в небо, а тоді вже безпосередньо ураження особи. І тут є ще також цікавий момент. В соціальних мережах обговорюють те, що працівник поліції – повинен був стріляти, наприклад, в ноги особі. Так, як варіант теж такий розглядають, так?
От тут, звісно, що можна дуже багато дискутувати, не можна залишити поза увагою те, що поліцейський також приймав рішення моментально, миттєво. І, можливо, йому не вистачило часу для того, щоб оцінити ситуацію достатньо, прицілитися і, відповідно, завдати ураження не в живіт чи спину, а в ноги. Але в умовах реального життя і в умовах тієї підготовки, яку приходять патрульні поліцейські зі стрільбища, ну, мабуть, це просто нерелевантна вимога до патрульних поліцейських сьогодні. Бо по факту їх не вчать ні правильного затримання, ні правильного попередження от таким діям, як відбулися в Дніпрі. І це спричинило те, що поліцейський відкрив вогонь безпосередньо в тулуб і в органи, які мають життєво важливе значення. І це, на жаль, спричинило смерть. Я хотіла у вас уточнити, тому що ви вже сказали, що ви були адвокатом в потерпілої, яка зазнала сексуального насильства і знущання в Кагарлику від правоохоронців. На жаль, історія трапилася у 2020 році, тобто я так розумію, що 3 роки тривало судове засідання, так? Вірно? Так. Так. І вже є вирок. Є. Yeah. 2 обвинувачених їм по всіх статтях визнали винним, так? Все вірно, правильно ж? Так, в травні цього року Обухівський районний суд Київської області виніс обвинувальний вирок стосовно 2 з 5 обвинувачених в цій історії. Їх визнали винними у застосуванні катувань, в здійсненні зґвалтування стосовно 5 потерпілих. Оскільки ця справа охоплювала 3 так звані епізоди, епізод зґвалтування був останнім взагалі в їхній, скажімо так, правоохоронній діяльності. От, тому на сьогоднішній момент захист подав апеляційні скарги на рішення. Рішення не набрало наразі законної сили. 2 обвинувачених тримаються під вартою. І вже 25 вересня продовжиться розгляд цієї справи в суді апеляційної інстанції. Але насправді оце, от, що навіть в цій справі, яка була дуже резонансна, вона, мені здається, зачепила всі громадян України, так як оця трагедія в Дніпрі, тому що кожен себе відчув цією жінкою, яку викликали нібито на допит в якості свідка. Вона опинилася жертвою сексуального насильства, знущання. Так? Як ви вважаєте, якщо у цій справі буде поставлений вирок суду, рішення, воно якось повпливає на імідж поліції чи ні, чи в будь-якому випадку? Я вважаю, що ця справа взагалі є лакмусовим папірцем того, чи можливо в Україні досягнути справедливості. Тобто, якщо в цій справі не буде обвинувального вироку, то говорити про наявність справедливості, закону, взагалі буде дуже і дуже складно. Чи посприятиме це іміджу поліції? Я вважаю, що вирок в цій справі має декілька, скажімо так, корисних напрямків. По-перше, це демонстрація суспільству того, що зло може бути покарано. Точно так само, як і обвинувальний вирок у справі вбивства Катерини Гандзюк. Ми вигризаємо ці вироки і ці покарання надзвичайною силою і надзвичайними просто зусиллями, публічним тиском, юридичним супроводом. Так не має бути. І інший напрям – це те, що працівників поліції – це матиме так званий стримуючий фактор. Тому що, якщо говорити відверто, в Україні є проблема того, що працівники правоохоронних органів відчувають безкарність за все, що вони можуть зробити з громадянами України.
Тобто тебе можуть незаконно затримати, так, в тебе є можливість потім подати до суду і навіть вимагати компенсацію. І ще енну кількість можна назвати так званих юридичних інструментів. Але ефективність цих інструментів, тобто ти вже постраждав, і ти ще повинен докласти зусиль для того, щоб покарати тих, хто завдав тобі страждань. А так не повинно бути. Працівник правоохоронного органу повинен чітко діяти в межах своїх повноважень. І ми не повинні обговорювати в майбутньому взагалі такі ситуації, як сталося в Кагарлику, як сталося в Дніпрі і та інші. І це завдання насамперед самих правоохоронних органів. Пані Анно, я вам дякую, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю глядачам, Анна Калинчук, адвокатка, була з нами на прямому зв'язку, розбиралася з ситуацією в Дніпрі і взагалом, що робити далі, аби не повторювалися таких трагедій. Пані Анно, дякую.